Привіт, ти Марина? Так, привіт. Чудово виглядаєш. Тримайся тобі. Дякую, Максиме. Я чекала на тебе. Так, вибач. Колесо здулося по дорозі. Довелося трішки затриматися. Може, пройдемося? До речі, троянди – це мої улюблені квіти. Я їх обожнюю. Я навіть десь читала, що саме троянди символізують чистоту намірів та щирість почуттів. Я теж люблю білі троянди. Вони такі ніжні та тендітні. А в тебе в профілі написано, що ти цікавишся історією, релігією, спілкуєшся багато з людьми. Але я таки не зрозуміла. А чим ти займаєшся? Краще розкажи мені про себе. Мені і справді дуже цікаво. Я вчителька англійської мови в маленьких діточок. У мене дуже здібна група. Вони такі неймовірні. Одного разу, буквально от нещодавно, маленький хлопчик мені подарував листівку, де своїми рученятами намалював таке червоне серденько, а збоку написав «I love you». Мене це так розчуло. Марина, ти віриш в чисту та щиру любов? Так, вірю. Якби я не вірила, я б не шукала її. Я хотів тобі сказати, що дехто вже любить тебе щирою та чистою любов'ю. Мене? Мене хтось любить? Так, і якщо ти відкриєш своє серце, я доведу тобі це. Максиме, а ти таки не сказав, хто любить мене? Ісус любить тебе! Алілуя! Марино, Ісус любить тебе! Ісус любить мене.